Четверта міська клінічна лікарня офіційно оголосила про відкриття відділення реабілітації. Ошатне, комфортне, з новітнім, а під час унікальним обладнанням. Директор клініки Дмитро Кравцов одразу пояснює, до створення такого суперсучасного відділення йшли довго, але впевнено і професійно. Я прийшов в цю лікарню рік і три місяці тому. В цій лікарні продовжується реконструкція, фактично. Да? Було відновлено, ви бачите, внутрішні приміщення, проведено за УКСом проведені відповідні ремонтні роботи. Але відділення потребувало оновлення матеріально-технічної бази. Тому що мати гарні стіни ще не відповідати вимогам медичного закладу і вимогам Національної служби здоров'я України. Тому почали вивчати досвід. Почали з того, що у нас було фізіотерапевтичне відділення. Непогана і гарна дуже завідувачка, яка, до речі, стала завідувачкою цього відділення. Почали вивчати ринок, що ми маємо на ринку. Почали вивчати, що пропонують науково-дослідні інститути. Перерили масу і літератури, і люди їздили на семінари, люди спілкувалися з іншими регіонами. Вивчили ринок, що місто Суми може пропонувати. Побачили, є наша ніша. І цю нішу ми попитались заповнити. І ми її непогано заповнюємо, Олександр Миколаївич. Тому що у нас такий підход, якщо його нема у місті, воно потрібно бути у нас. Це і ліжка, і меблі, і медичне обладнання. У нас, до речі, ми навели в цьому відділенні відсотків, мабуть, на 90 медичним обладнанням. Так, приміром, тракційний стіл. Професійний стіл-ліжко, що застосовується для сухого горизонтального витягування хребта. Процедура безболісна, результативність висока. Запрограмована програма, яка надає натяжіння, і людина в процесі процедури лежить і по відчуттям самі такі тянущі, слабенькі, не різкі, без різких поштовхів. Тут же поруч підвісна терапія, система навантажування опорно-рухового апарату для відновлення амплітуди руху, нормалізації тонусу м'язів, покращення координації рухів. Ще одна унікальна річ – рукавичка для роботизованої механотерапії. Вона під'єднана до комп'ютерного блоку, лікар задає під конкретного пацієнта програму і рукавичка починає свої цілющі вправи. Якщо взагалі втрачена функція руху, чи то після інсульту, після інфаркту головного мозку, чи то після, наприклад, там різних операцій, травм, так, ну, от після автокатастроф дуже часто йде порушення головного мозку і порушується, тобто взагалі пацієнт не може рухати пальцями, так? І тобто ця рукавичка, цей апарат роботизованої механотерапії дає змогу повністю відновити амплітуду рухів і в кісті, так? Тобто за допомогою пневмоприводу, да, накачуються канальчики, і які стискають пальці, тобто може робити різні рухи. Від згинання кисті до з'єднання пальців, захват різних предметів, тобто там є багато різних програм, які дають змогу різні суглоби пропрацьовувати. Додачу мають сучасний масажний кабінет, якому над людиною чаклують віртуозні масажисти. Хвильова і лазерна терапія – ще один великий плюс. 2-3 хвилини достатньо для того, щоб поновити функції того чи іншого суставу. Розумієте? Тобто це унікальні технології. Те, що для здорової людини прості і звичайні речі, для тих, хто після складної хвороби, травм і ДТП – абсолютно непосильні дії. Так, по цьому стенду ведеться робота по відновленню дрібної моторики. Поруч – імпровізовані кухня і кімната з домашнім начинням. За допомогою лікаря пацієнт поступово повертається до звичайного життя. Відпрацьовуються навички, да? Роботи мілкої моторики, роботи з приладами, з перемикачами, вимикачами, там, крючочками, ну і також для самообслуговування також це досить важливо, тому що, як ми знаємо, після інфаркту головного мозку люди досить часто втрачають функцію самообслуговування, тобто важко їм робити якісь побутові речі. Тут ми можемо їх навчити, показати, як це легше і правильно зробити. Це нібито як
заново навчитися. Так, да? Так. Це... це як от маленьких дітей вчать, от щось таке подібне. Для кожного пацієнта розробляється індивідуальна програма реабілітації. Більш того, каже Дмитро Кравцов, надається медична, соціальна, психологічна і фізична реабілітації. Їм вдалося створити потужну мультидисциплінарну команду. Які складається з невропатолога, з ортопеда-травматолога, з ерготерапевта, з психолога, психотерапевта, розумієте? Тобто і для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план. 30 ліжок, 6 палат і можливість проходження подальшої реабілітації в амбулаторних умовах. Супровість нового відділення реабілітації 4-ї міської клінічної лікарні очевидна. А от що скажуть пацієнти – це питання номер один. Марія Прокопівна розповідає, її розбив інсульт у перший тиждень війни. Відібрало мову, не рухався правий бік. Як справи зараз? – питають поважні візитери. Бігаю. З паличкою, ну бігаю. У палаті мають мікрохвильовку, телевізор, чайник, холодильник. Пані Лідія каже, прожила 86 років і не думала, що в лікарні можуть бути такі умови. Умови, мабуть, кращих немає. Лікує привищення, тому що, може, молоді, ну, люди просто так оцінили. А нам то, що ми пройшли, вибачайте до сльоз, то зараз умови. Ну як тебе? Ідеально. Я не повірила. Та ще сказали, що Горздрав чи хто, що наші, це Україна. Я думала, якісь там американці. Все поприсилали? Ну так. Да. А ще, каже жінка, на схилі років відкрила для себе такого лікаря, як психотерапевт. Психотерапевт. Ага. І ви задоволені консультацією? Я дуже задоволена. Ви отримали те, що ви хотіли? Я те, що хотіла, і до мене, кажуть, дійшло. Лікар-психотерапевт реабілітаційного відділення Петро Ілляшенко говорить, психологічний стан людини напряму пов'язаний зі здоров'ям в цілому. А тим більше така складна ситуація в країні. Психологічної допомоги потребує кожен другий. Якщо буде порушення психіки, наприклад, там у людини тривоги, подавленість, вже буде реакція організму. Вона може в кожному по-різному бути. Може там підвищуватися температура, не можуть розібрати від чого. Може головні болі, і теж не можуть розібрати від чого ці головні болі. А це психогенного характеру. Може турбувати серце, неприємні відчуття, обстежують серце, там нічого немає нормально, а воно турбує. А від чого воно турбує? Значить, може або остеохондроз давати, а може та ж сама і психіка давати. У другого може там нестача повітря відчуття, сахар підвищуватись, тиск і так далі. Тому що із-за цього обов'язково треба уділяти увагу для своєї психіки. Обов'язково. У людей зовсім неправильне поняття, що таке психотерапевт. Для них психотерапевт – це той самий, що психіатр. І вони бояться до нього звертатися. Тому є моя порада – не бійтеся звертатися. Психотерапевт – це не психіатр. Це людина, яка лікує нервові розлади. А це не ураження психіки. Такого лікування потребує, можна сказати, в цей час, можна сказати, почти кожний. Тому не треба боятися, треба звертатися за допомогою. І вам буде краще, і тим, хто біля вас, теж буде краще. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, нині хоч і не просто, але сумські лікарні стають дедалі прогресивніші і комфортніші. І це реабілітаційне відділення яскравий тому приклад. Ми до цього готувалися декілька років. Ми готували цю лікарню, ми її ремонтували, ми відповідні ремонтні роботи зробили, управління капітального будівництва, зробили дані ремонти. Ви бачите, що воно повністю відремонтовано, вже внутрішні ремонтні роботи всі завершені. Нам залишилося зробити облаштування території, також залишилося зробити зовнішній вигляд, встановити ліфти. І потім це буде такий, ну як ми плануємо, зробити все ж таки заклад реабілітації такого міського масштабу, і, до речі, не тільки містяни можуть отримати цю послугу, всі з області можуть, всі бажаючі приїжджати за направленням відповідно сімейного лікаря, профільного лікаря, можуть звертатися мешканці з інших районів, і ми завжди кажемо, що ця послуга, вона відкрита для всіх. Зараз уже Національна служба здоров'я вимагає окремим пакетом мати відповідний порядок надання послуги по реабілітації. Ми до цього були готові, тому що це не тільки в цій лікарні, ми по всіх лікарнях хочемо, щоб це було на вищому рівні. Але в цій лікарні це унікально.
Національна служба здоров'я України – це новітнє обладнання, всі ремонтні роботи за кошти громади. Результат, каже Олександр Лисенко, відмінний. Багато хто дивується, але якщо ви побачите зараз пологовий будинок, дитячу лікарню, якщо ви побачите всі наші лікарні, центральна міська, четверта, п'ята, Антон Пантелеймона, коли ви побачите в лікарнях нові ліжка, то ви не дивуйтесь, тому що ми зробимо це комплексно. В усіх лікарнях ми ремонтуємо, відновлюємо і робимо це сучасно. Коли ми кажемо про Європу, то, друзі, Європа вже в нас. З таким гідним результатом 4-та Сумська міська клінічна лікарня завершує рік 2022. Директор клініки Дмитро Кравцов каже, попереду ще чимало оновлень. Все для комфортного і якісного лікування пацієнтів за світовими стандартами.